батьківщині останнього опришка Карпат, легендарного закарпатського Робін Гуда Миколи Шугая, гордо височіє церква Святого Духа, споруджена в 1795 році. Башта над бабинцем цієї красуні завершується гранчастою банею з дашком-ліхтарем та кулястою главкою. На гребенях крутосхилого даху з'являються невеликі квадратні ліхтарі з главками, увінчені хрестами. Ікони Святодухівської церкви було вмонтовано в іконостас Лемківської Шелестівської церкви, що зараз знаходиться в Ужгороді. Всесвітню славу Колочаві приніс відомий чеський письменник Іван Ольбрахт, зробивши його центром розвитку подій відомого роману «Микола Шугай. Розбійник». Нинішньою популярністю Колочава завдячує своєму знаменитому землякові, депутату Верховної Ради України Станіславу Аржевітіну, засновнику проєкту «Колочава. Село 10 музеїв». Колочавський скансен «Старе село» – це перший в Закарпатті сільський музей народної архітектури та побуту. І, безумовно, це культурне явище варте окремої розповіді.